Усі шахтарі голодують вже вдруге за останні кілька місяців. Так, від міністра енергетики та вугільної промисловості вони вимагають виплатити їм заборговану зарплату. Не витримавши ще одного голодування, Віктор Тихонов підпалює себе просто на прес-конференції у будівлі міністерства. Його одразу ж починають гасити колеги та свідки. Натомість відчайдушний крок, акт самоспалювання, радник міністра Іван Ковпашко називає цирком. Його поклали на підлогу, викликали швидку, в аптеці взяли. Там ті, хто там був оточуючи, сказали, що ну, тобто не було запаху якогось там бензину чи керосини, тобто це, можливо, там був спирт або якась там запалювальна така розпалювальна суміш і запахом якогось там крему. Ну, от, бо на відео, ну, моєму, може, не так видно, але на іншому відео там журналісти, які знімали, казали, що видно, що він був начебто як намащений чимось. Відповідь від розлючених і обурених цинізмом чиновників шахтарів не забарилася. Недовго думаючи, голова незалежної профспілки гірняків Михайла Волинець кидається на радника міністра. Сказав, що ти скотина, там людям не платять зарплату, а ти тут стоїш і це. І почав вкидатися, порвав мені футболку, порвав мені ланцюжок. Да, я порвав йому футболку, якби дотягнувся до його пики, я б йому розбив би пику. За те, що ця випадкова людина дозволила ображати людей важкої праці. З 10 серпня почнуться виплати, каже чиновник Мінпалива. Але шахтарі вже втомилися вірити і готові на радикальні кроки, навіть на самовбивчі. Ну, нас натолкнули на це вже, мабуть, скоріше всього. То, що вчора був розговор, що ми нічого не заробили, вже ваші гроші віддали всім. Сьогодні був розговор, що нету інформації, коли ми їх отримаємо взагалі. Ну, а як бути? Ні денег у нас, нічого. Ну, мабуть, це і відбувалося, що вже діватися-то нікуди. Сам міністр мені сказав, ще і шахтарям, сам міністр сказав ще 4 серпня, що в нього закумульовано на рахунках 70 мільйонів гривень. Чому не віддавав гроші? Про яке 10-те? А чому не? Якого року 10-те? Постраждала від самоспалення зараз в опіковому центрі. За словами Михайла Волинця, у нього ушкоджено 12% тіла. Але навіть після цього шахтарі голодування не припиняють.